На сході серйозне загострення на підступах до Донецька. Сьогодні у Пісках, це східні околиці міста, ворог посеред білого дня влаштував потужний мінометний обстріл позицій армійців. Троє наших захисників були поранені. Під час однієї з атак окупанти, окрім мінометів і гранатометів, задіяли бронетехніку. Докладніше розповість Геннадій Вівденко. Учасникові нашої знімальної групи, водію Сергієві Байдалі, вдалося відзняти кадри евакуації щойно поранених бійців. Один із них у тяжкому стані, двоє у стані середньої тяжкості. За попередніми даними, бійці рили окопи, як знову почався обстріл із гранатометів. Українських воїнів під Пісками буквально випалювали. Ось видно по цьому дереву, яка була температура, як тут спрацювали запалювальні міни ворога. Тепер перейшли до більш потужних методів війни. Бій тривав цілий день. На території Пісків потужні розриви 120-мм мін. Напередодні бійці нарахували їх близько трьох десятків. Десь час, це як мінімум, може навіть більше. І міни, по-моєму, летіли 120-ті. Останні там буквально кілька днів вони вже почали проявляти таку активність. А ми мовчимо, як завжди. Обстріли підтримували і бойові машини піхоти ворога. Вели вогонь по всіх позиціях навколо Пісків. Такого загострення бійці не пам'ятають ще від кінця серпня. І БМП, і 120, і стрілкотня, і, в общем, все зразу, і все в кучу, і по всім позиціям. Цю вуличку бійці називають вулицею життя. Тут треба пильнувати щосекунди, пересуватися швидко, прикриватися під руїнами. Навпроти почали працювати ворожі снайпери із російських кулеметів «Утьос». Можна там лечь і розірвати на куски. Тим більше пулі розривні, з крупнокаліберного пулемета. Навіть цей бронежилет не поможе. Бійці розповіли, з боку ворога була спроба відкрити вогонь із танка, забороненого Мінськом. Однак засікти українські позиції через мовчання наших бійців не вдалося. Тож танк забрався геть. Натомість у наших військових день видався вдалим. Під час однієї з контратак трьох бойовиків було ліквідовано. Геннадій Вівденко, Богдан Совруцький, Сергій Байдала. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.